Вельмишановна пані президентка, дозвольте подякувати за всю ту підтримку, яку ми відчуваємо з боку Німеччини і німецького народу, і дуже дякуємо за неї. Також, безперечно, ви знаєте, що війна продовжується, і Україна буде потребувати і подальшої підтримки, і це підтримка і фінансова, і військова, і ми з нетерпінням очікуємо на відповідні рішення, і особливо, що стосується підтримки України озброєнням. І в цьому контексті дозвольте подякувати особисто вам за вашу чітку позицію щодо надання Україні далекобійних ракет «Таурус». Я дуже хочу подякувати Німеччині за активну позицію щодо підтримки формули миру, яка запропонована президентом України Володимиром Зеленським. І ми дуже сподіваємося на активну участь Німеччини в глобальному саміті, який буде присвячений цій формулі миру. Також окремо я хочу подякувати Бундестагу за вашу чітку і рішучу позицію по всіх питаннях підтримки України.